Білгорощина намагається розігнати зграю дронів. Щоправда, намарно. Нова бавовна навідалася область і спричинила своєю появою велику і палку пожежу. Водночас палає ще у кількох локаціях Росії. Гарячі альманахи 11 червня тут і зараз на каналі «Січас». Не забудьте підписатися і готуйтеся запалювати. Дрони летять на російсько-білгородську область вже ледь не за розкладом. Знову Міноборони Федерації скаржиться на атаки. Мовляв, близько 13:00 за московським часом їхня ППО збила безпілотника. Про таке відомство пише у своєму офіційному телеграм-каналі. Але про абсолютно протилежне говорять очевидці, які у цей же час знімали приліт та пожежу. Вогонь, як пишуть місцеві у локальних чатах, розбурхався, ймовірно, у селищі Октябрьський. Цей населений пункт по карті лежить за 15 кілометрів від кордону з Україною. Офіційних коментарів на даний момент не надходить. Мовчить навіть губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Водночас з'являється все більше деталей із телеграм-каналів. Схоже на те, що БПЛА атакував підприємство. Місцеві пабліки пишуть про те, що після удару дрону горить цукровий завод. Це не єдиний такий випадок. Тільки з початку доби невідомі літальні апарати навіщали Білгородщину вже кілька разів. Звернімося до звітів Вітчину Гладкова. У місті Шебекіно після прильоту снаряда виявлено різні пошкодження, пише він у своєму, знову ж таки, телеграм. У трьох приватних житлових будинках вибито вікна. На території одного з домоволодінь осколками посічено гараж. У селі Нова та Волжанка внаслідок скидання вибухового пристрою з безпілотника на територію приватного домоволодіння пошкоджено кілька господарських споруд. На додачу до цього, селище Красне було атаковане БПЛА. Внаслідок атаки пошкоджене сільськогосподарське підприємство. А ще великий вогонь охопив Староскольський міський округ. Стовп густого чорного диму відніється здалеку. У МНС Російської Федерації підтвердили інформацію про пожежу. Горять покришки та вантажівка. Займання вже локалізоване, інформації щодо постраждалих немає. Что-то горит. ПРСТ. Паралельно з цим, десь на іншому кінці Росії, в Єкатеринбурзі, палає та димиться. За даними каналу ШОТ, у Новокольцовському мікрорайоні горить на території будівельного майданчика нового кампусу Уральського федерального університету. Там спалахнув бітум. Вогонь охопив уже 50 квадратів, вогнеборці намагаються вгамувати стихію, але про постраждалих не повідомляється. Наступна наша зупинка – Кіровська область. У цім регіоні пожежа вирувала на деревообробному підприємстві, про таке сповіщає російське МНС. У селі Караул згоріли адміністративна будівля та цех. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів самостійно залишили приміщення 94 особи. Пожежні вже ліквідували відкрите горіння, яке розійшлося на площі у 1935 квадратних метрів. Ну а причину ще мають встановити. На цьому у мене три крапки, можливо, будуть іще займання, тому ми вам про них розкажемо. Обов'язково підпишіться для цього на канал «Січас», залишайте свій коментар та вподобайку. А свіжу порцію новин про іншу тематику обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Україна націлюється на російські кораблі. Під ударом ЗСУ опинилися ворожі буксир і баржа. Дрони вжарили прямісінько по російських суднах в Азовському морі. Подробиці атаки обіцяю вже за мить у свіжому випуску на каналі «Січас». Підпишіться одразу, аби не пропускати такі гарячі новини, і рушаємо. Станом на понеділок 10 червня стало відомо, що увечері 8 червня наші безпілотники атакували буксир та баржу противника. Зокрема, один із перших про аварію – про за участі баржі сповістив російський пропагандистський телеграм-канал «Сводки ополчення». Плав засіб затонув, ідеться в повідомленні. Пізніше це підтвердив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, і схожі повідомлення з'явилися й у коментарях у місцевих пабліках вже станом на 9 число. Ну а вже на ранок сьогоднішнього дня, понеділка, 10 червня, російське видання «База» опублікувало фото та відео атаки БПЛА.
Отже, йдеться про те, що нещаслива доля спіткала ворожий буксир «Інженер Смирнов» та баржу «Секція 179». Сталося це в Таганрозькій затоці у світлий час доби, близько 19:22. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», буксир «Інженер Смирнов» доставляв баржу Волгодонським каналом в Азовське море. Далі її мали поставити біля Керченського мосту з боку Чорного моря як бонове загородження. Однак всі плани противнику зламали безпілотники, які вгатило точно у ціль. Маємо змогу побачити, як це було з усіма емоціями очевидців. От, во, взрыв, искры полетели. Я же говорю, крышу. Правый борт, вот он правый борт и пострадал. Такий вигляд одне із суден має всередині. Примітно, що ворожа сторона своє фіаско не визнає. Пропагандисти тиражують слова капітана буксира. Той доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибито шибки. Крім того, відомо, що до постраждалих членів екіпажу нібито кілька людей отримали легкі осколкові поранення. Також у пропагандистських пабліках стверджують, що ходові якості буксира нібито втрачені не були. Як гадаєте, наскільки ці вигадки близькі до реальності, зважаючи на ті кадри, які ви щойно переглянули? Напишіть у коментарях. Я ж додам, що неспокійним цей ранок понеділка видався у Білгородській області. Губернатор В'ячеслав Гладков поскаржився на удар по Шебекіному. Згідно з його дописом у Телеграм, постраждали троє мирних мешканців. Чоловіка з множинними осколковими пораненнями рук та ніг та пораненням грудної клітки бригада швидкої допомоги доставила до лікарні номер 2 міста Білгород. Двох жінок із різними осколковими пораненнями бригада доставила до обласної клінічної лікарні. Також є пошкодження на лінії електропередачі, частково відключено електропостачання у місті Шебекіно, у селах Ніжеголь та Ржевка. Тим часом у населеному пункті Губкін, що за 130 кілометрів від кордону з Україною, взялися ґрунтовно ще до того, як камні почали падати з неба. Бронеплівкою там обклеюють соціальні об'єкти, зокрема дитячі садки та школи і заклади охорони здоров'я. Крім того, цієї ночі було гучно і на Брянщині. Ось що довелося слухати місцевим замість нічної тиші. Міноборони РФ відрапортувало, нібито черговими засобами ППО перехоплено та знищено 4 БПЛА на територію Брянської області. Постраждалих та руйнувань, як стверджують, немає. Паралельно з прильотами з литовищами у РФ теж неладне. В аеропорту Казані на кілька годин вводили тимчасові обмеження. Про це повідомляє Росавіація. Рейси були перенаправлені на запасні аеродроми до Нижньокамська та Самари. За даними пабліка ШОТ, це пов'язано із загрозою атаки БПЛА. Але трошки наші сусіди прорахувалися, направляли повітряні судна туди, куди саме прямували дрони. Вашій увазі бавовна у Самарі. Вот так вот. Дрон летит. Земля трясется. Украина. Вот так вот, Саня. Сидим, блядь, в мирное время в Самаре. Опять дрон в***. Місцеві канали пишуть про пожежу у меблевому цеху. Вогонь охопив вже 500 квадратних метрів. Практично все місто накрив густий дим. Місцеві жаліються на приліт. Однак тамтешня влада мовчить і жодним чином подію не коментує. Тим часом в російському Ярославлі, що за понад 1000 кілометрів від межі з Україною, свої клопоти. Зранку там вили сирени. Пізніше люди перелякалися від вибухів в районі нафтопереробного заводу ПАО «Славнефть Янас». Його потужності – 15 мільйонів тонн нафти в рік. Куди саме прилетіло та наскільки сильні ураження, поки подробиць немає. Але ми про них обіцяємо дізнаватися першими і, звісно ж, розповісти вам. Тому обов'язково оформіть підписку на канал «Цей час», залишайте свої реакції і до зустрічі. А більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.